починаємо також фінальний збір заявок від авторів, видавництв нашого регіону з усієї України, хто має інтерес, спроможний, а також готовий опублікувати цікаві тексти, розвідки, дослідження, які присвячені культурній, історичній, спадщині Чернівецької області, популяризують Буковину у широкому розумінні цього слова. Саме для цього діє програма підтримки книговидання Чернівецької обласної державної адміністрації. Дві радісні і гарні подружні програми. Я запрошую вас всіх до участі у цій унікальній можливості. І пам'ятайте, що наше життя залежить від якості культури. Наша ідентичність, українська патріотичність, гордість за Україну, за Буковину визначається високим ступенем і рівнем нашого культурного продукту.